Він на вигляд був в п'яному вигляді. Те, що я побачив, то у нього лице було в крові, шия в крові, і його в воді тримав, хтось тримав, якийсь чоловік. Цей перехожий тримав, щоб він не втопився. Тобто людину, яку він тримав, майже напів свідомості був. Коли ми його витягли, він говорив такі якісь незрозумілі речі. Сказати, що це в нього була якась свідомість, то важко. Тобто йому надають люди допомогу, перемотують голову, він всіх відштовхує і каже, що в нього все нормально.